Вы говорили, что мы боевиков никогда не цитируем, но вот этот пост о вас в социальных сетях, вот с этой всей историей, ну, на самом деле не верится в него. А сколько там правды вот в этой всей легенде? 90%. 90%? Еще правда? Правда то, что загнали их обратно в коллектор. Выходили, боевики пытались нас залить, но нашли іншу сторону, як пройти, зайшли обратно і опять знову їх вигнали. Просто їх обхитрили. Тут тактичний хід, плотний бій. Угу. Я гостей просто представлю. На самом деле мы имена ребят называть не можем, только позывные «Удав» и «Бес». И Елена Белозерская, девушка-снайпер, которая все это время воевала на ближайшем к аэропорту блокпосту. Ребят, я хочу поговорить о Донецком аэропорте, мне важно вас услышать, но вот главный вопрос, который мы сегодня будем обсуждать, отставка министра обороны, отставка Гелітея. А что вы думаете про это? Потребно это было, не потребно? Потребно. Тому що не кадровий військовий не може вести і планувати плани оборони країни. Тому що він це не може розуміти, тому що він не військовий. Mm-hmm. Перш за все, він міліціонер, вибачаюсь. Олено? Та там і професійних військових повно, які нічого не розуміють, яких порагнати. Давно пора, правильно зробили, але треба було раніше. Одне жахливе постачання армії. Це вже причина, щоб його відставити. Ну, дивіться, у нас вже третій міністр оборони за 7 місяців, мені здається, я так порахував, там до кінця року не зрозуміло, що буде. Може, ну, може не в керівнику справа, може не в керівнику проблема. Ну що ж, треба робити, якщо армія не справляється повністю з покладеними на неї завданнями, то щось треба міняти. Когось треба міняти. А давайте повернемося до цієї історії про Донецький аеропорт. Ви відчували підтримку? Ви відчували, що ну, за вами стоїть держава? Чи ви відчували, що ви самі і вам треба викручуватися просто? На самом деле, дуже часто ми не чувствуємо именно этой поддержки. Потому что мы добровольцы. И за нами нет ни обеспечения, ни оружия, которое нам, в принципе, как патриотам своей страны должно выдавать государство. Очень часто ребята, которые там воюют, тратят свое здоровье, очень часто ложат свою жизнь, и мы очень много братьев потеряли. Очень часто ребята, которые возвращаются сюда, они остаются наедине со своими проблемами. Потому что там мы работаем, возвращаемся домой, потому что с разных концов Украины, ребята. Возвращаемся домой и остаемся без обеспечения. Нам иногда приходится решать вопросы, которые здесь должна решать милиция. То есть те же самые, разбираться с теми же самыми игровыми автоматами, как ребята отстающим делают, разбираться с наркоманами, с чем угодно. Поддержка государства. Нет. Хорошо, давайте к Донецкому аэропорту вернемся. Вот вы знаете, ну, я искренне восхищаюсь тем, что вы сделали, но были же другие мнения в социальных сетях. Писали о том, что ну, зачем украинские военные, зачем добровольческие батальоны охраняют, держат военный аэропорт. Давайте там взорвем взлетно-посадочную полосу и бросим всех. Ви зсередини це бачили. Як ви відповісте? Я вам просто відповім, це сама ну, тактична точка для наступу на нашу країну. Якщо найкраща взльотна полоса Європи здасться, да? Тобто ми просто її там зірвемо, розірвемо. Її треба тримати. Або ми виганяємо людей, які піднімають в нашій країні прапор чужий, не наш прапор в моїй країні. Цього не має бути. То там мають хлопці стояти до кінця, для того, щоб більше вони не зайшли туди і не пішли на Київ, тому що всі хочуть, щоб все було добре. Тому що якщо ми здамо аеропорт, то сепаратисти такі самі люди, ці російська армія, вона буде просто в Києві. От все. Олено, а я про хлопців вас хочу запитати. Ну, їм, я думаю, незручно самим про себе говорити. Ось їх прозвали кіборгами. Дійсно кіборги? Витримували таке, що людина не витримає? Ну так, кіборг – це в першу чергу істота, яка не відчуває страху. От чому, мабуть, їх прозвали кіборгами. Не відчуває страху, не відчуває зайвих емоцій, а просто виконує до кінця, що вона повинна робити. От. Бувають кіборги, як ми знаємо з фільму «Термінатор», погані, а бувають хороші. Це залежить від того, яка програма. Так от у них найправильніша програма в світі. Це наші найсміливіші хлопці. Угу. Я просто рада, що я в одному підрозділі з ними. Якщо можна, я б хотіла назвати коротко 4 причини, чому необхідно тримати Донецький аеропорт обов'язково. По-перше, якщо в руках у терористів опиниться злітна смуга, то нас почнуть бомбити літаки з території Росії, з Москви, з Ростову, неважливо звідки. А вони казатимуть, що це злітають з їхньої смуги. По-друге, це прекрасний, як друг казав, плацдарм для наступу на Донецьк, коли ми будемо його повертати назад. По-третє, там на аеропорту вже народилася легенда, і вона зараз живе про тих самих кіборгів. Як можна її руйнувати? Це легенда про нескорений дух українського війська.
Ну і четверта, трохи цинічно, набагато легше вести з противником переговори. Я сподіваюся, що це будуть переговори про капітуляцію, якщо твої війська стоять під його столицею чи головним опорним пунктом. Якщо ми здамо йому аеропорт, не дай Боже, то... Вы знаете, у меня главный вопрос ко всем вам. Сколько ребята смогут там продержаться? Вот вы вернулись, есть те ребята, которые теперь на вашем месте. Сколько они смогут там продержаться? Насколько сложно им сейчас, находясь там, продержаться? Очень сложно. Очень сложно, и у нас, особенно в последние дни, очень большие потери. Но я надеюсь, ребята будут стоять столько, сколько понадобится. Очень большие это сколько? Мы... Сергей, потребно терпеть, потому что украинские войска не зламаны. І наші хлопці там будуть стояти до кінця, да. Всі зайдуть, всі будуть просто до перемоги, хлопці будуть стояти. Ніхто нікуди не піде і перемір'я, за час перемір'я просто ми даємо шанс ворогу нас просто бомбити, щоб ми не давали відповіді, от і все. Ми просто це послабляємо, свої позиції. Тому потрібно, щоб не було перемир'я, щоб ми диктували слові, а не якийсь ворог і прийшов на нашу країну і диктує свої слові. Такого не має бути в країні. Ирина, спасибо. Ирина Баглай в районе Донецкого аэропорта. Ребят, у меня к вам главный вопрос. Вот мы сегодня весь эфир будем это обсуждать, говорить с политиками. Россия заявляет, что она отводит войска. Россия заявляет, что она стремится к миру, но на следующей неделе будут мирные переговоры в Милане. Мы будем говорить с политиками о том, чего ожидают они. А чего ожидаете вы? Вот у вас какие настроения? Лена? Жодному путинскому слову верить не можно. Это все. Это маньяк, схиблений на идеи поширения российского руского мира. Він буде продовжувати те, що він робив і досі, якщо ми йому дамо. Ми йому не дамо, я сподіваюся. Як ти думаєш? Я думаю, це стратегічний хід для наступу. Тому що людина, яка каже, що його військ взагалі немає, і вона їх знову відводить, то ну, що казати про людину, яка просто не відповідає за свої слова. Слава Україні! Як ти думаєш? Я процитирую договор с Россией из той бумаги, на котором написано. Наша страна должна становиться независимой в этом плане. То есть в плане целостности. И доверить России ни на какие компромиссы, ни на какие договоры мы идти не можем. Ну, вот такое мнение у ребят, которые воевали в Донецком аэропорту, у тех, кого прозвали киборгами. Дуже дякую, что пришли до нас. Рады был дуже всех бачити.